40 гривень за кілограм. Стільки коштують ґрунтові помідори на оптовому ринку. Це в 6 разів дорожче, ніж торік. Експерти кажуть, через спеку та проливні дощі якісних томатів зараз обмаль. Удвічі дорожче за тогорічної картопля. Кілограм обійдеться у 8 гривень 50 копійок. Зараз на цей продукт тимчасовий дефіцит, адже збирати новий врожай заважають опади. А от капусти, цибулі та моркви на прилавках вдосталь. Культури, що навесні вважались золотими, нині упали в ціні. Якщо не буде ніяких природних катаклізмів, маємо всі передумови до збільшення валового збору всіх овочів борщового набору, навіть картоплі, але може не завжди високої якості. І тим самим можемо очікувати більш доступні ціни для покупців.